Ще один регіон, якраз поруч, який під постійним вогнем рашистів, це Запоріжжя. Минулої доби ворог обстріляв цивільну інфраструктуру в районі 17 населених пунктів області. Щонайменше 3 приватні будинки зруйновані. Докладніше про ситуацію там ми поговоримо з Юрієм Малашком, головою Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Юрію, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Отже, напередодні росіяни вдарили по житловому будинку в Запорізькій області. Які наслідки? Чому саме туди? Вчора ворог здійснив удар по житловим будинкам в Васильівському районі. Гради забрали, на жаль, життя 3 людей в Кам'янському. Це була молода сім'я, 85-го року народження. В них залишилось 2 дітей. Наразі вони зараз перебувають у своїх родичів. Також забрали життя ще одного літнього чоловіка, 53-го року. Всі ці трагедії, вони сталися на території взагалі приватної забудівлі. Крім Кам'янського, вчора також було потрапляння в приватний будинок прифронтовий Новоданилівці. Кілька діб тому ворог поцілив у заклад харчування ракетами С-300 біля сучасного житлового будинку. Від вибухової хвилі зазнали руйнувань котеджні будинки, але, слава Богу, на щастя, людей не зачепили. Ще одна ракета впала в самому місті Запоріжжі. Це спальний район. Несправність снаряду у нас уберегла життя людей. Так що поки так у нас. Область знаходиться під вогнем окупантів постійно. Щодня інформація є про там десятки, навіть іноді сотні ударів. А які райони в найбільшій небезпеці? І якщо можна, як змінилася взагалі інтенсивність ударів за останній час? За останню і добу, і час суттєвих змін не зазнали. Але противник в середньому випускає у нас десь близько 100-120 обстріл по позиціям нашим, а також і позиціям, і населеним пунктам. Громади, які зазнають найбільше, це ті, які знаходяться на лінії розмежування. Це Оріхів, Галайполі, Кам'янське. Це от саме найпотужніші і найстрашні регіони наші. Угу. Була інформація про ймовірність примусової евакуації дітей. Чи є така необхідність зараз і про яку кількість дітей може йтися? Зазвичай є необхідність рятувати наших дітей від російських снарядів. Наразі десь в області перебуває близько 399 дитини. Це якраз перебувають в зоні ведення бойових дій. Ми працюємо в цьому напрямку постійно, обговорюємо не тільки на профільних нарадах, а разом з Міністерством реінтеграції. І все робимо для того, щоб як можна швидше вивести дітей із-під зони розмежування. І ще одне питання маю до вас. Яка обстановка зараз на окупованій частині області? Чи є змога у людей, наприклад, уникнути паспортизації російської, чи вже ні? Окупанти постійно продовжують чинити психологічний тиск на місцеве населення, аби примусити брати папірці ці Російської Федерації і добровільно отримувати ці паспорти. Але наші люди не хочуть. Наприклад, в Азовському населеному пункті посилено контррозвідувальний режим, їх постійно проводяться перевірки додаткові. Все роблять для того, щоб наші громадяни брали ці паспорти. Крім того, в деяких медичних закладах без російського паспорту категорично відмовляються надавати будь-яку медичну допомогу. В Мелітополі збираються взагалі припинити людям будь-які виплати, якщо немає російських паспортів. Пане Юрію, я дякую вам за вашу роботу і за нашу з вами цю розмову, за ваш час. Це Юрій Малашко, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Я дякую вам. Дякую вам.